Подільські поліцейські скерували до суду обвинувальний акт відносно місцевого мешканця, який незаконно зберігав зброю та наркотичні засоби. 58-річному правопорушнику загрожує до 8 років ув'язнення. Отримавши санкцію суду на проведення обшуку, поліцейські разом з оперативними співробітниками подільського прикордонного загону під процесуальним керівництвом подільської окружної прокуратури провели низку обшуків в домоволодінні громадянина та його родичів. Під час обшуків було виявлено 2 пістолети, один з яких переобладнаний під стрільбу бойовими патронами, 4 патрони калібру 9 мм і обріз гладкоствольної мисливської рушниці, які громадянин зберігав без передбаченого законом дозволу. Згідно висновків експертизи, зброя є вогнепальною і до стрільби придатна. Крім того, було вилучені особливо небезпечні наркотичні засоби – канабіс і смола канабісу, маса яких в перерахунку на суху речовину становить більше 250 грамів, та амфетамін вагою 43 грами. Правопорушник заявив, що вилучені заборонені речовини зберігають для особистого вживання, без мети збуту. Дії фігуранта слідство кваліфікувало за частиною 1 статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» та частиною 3 статтею 309 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту» Кримінального кодексу України. Після проведення всіх необхідних слідчих дій, обвинувальний акт у цьому кримінальному провадженні скерований до суду для винесення вироку.